І стосовно емоції відчуття невизначеності, так, всі ми зараз в такому підвішеному стані, але ж ви подумайте просто про те, чи було наше життя визначеним до війни. По факту ні, не було ніколи, тому що це все ілюзія, яку ми собі придумали, що от ніби тоді ми могли точно знати, що відбудеться. Але ні, так само до ковіду, так, ми не знали, що наступить ковід, що також це буде важко переживати. Тому, в принципі, якби так, зараз невизначеність є, але вона була завжди.